Зниклих дітей знаходитимуть за допомогою Фейсбуку. В Україні презентували нову систему пошуку Amber Alert. Працюватиме вона так. Щойно батьки б'ють на сполох, Фейсбук поширює повідомлення тривоги. Вони надходять користувачам, які проживають у районі, де дитину бачили востаннє. Надсилатимуть лише важливу інформацію, фото чи особливі прикмети. Цим повідомленням люди зможуть поділитися з друзями. Запрацювати система має вже незабаром, кажуть у поліції. Це момент об'єднання зусиль поліції та Фейсбук-спільноти заради однієї мети – врятувати дитину від можливої небезпеки. Як демонструє світовий досвід, вчасне повідомлення про зникнення допомагає місцевій громаді активно долучитися до пошуку. Тільки в США з початку цього року більше тисячі дітей були врятовані завдяки Amber Alert. Національна поліція зв'яжеться з нашою командою безпеки у Facebook. Ми знаємо, що кожна хвилина важлива і будемо працювати швидко, щоб люди, які перебувають в області пошуку, отримали попередження. Україна – 25-та держава у всьому світі, у якій запускається програма Amber Alert.